Якісна журналістика та дотримання журналістської етики повинні стати головними пріоритетами медійників Закарпаття. Адже нерідко у гонитві за трафіком в інтернет-виданнях ЗМІ маніпулюють заголовками. А подекуди журналісти викривляють навіть факти у самих матеріалах, що неприпустимо. Це як на зразок цієї погоди, так? Снігу в Берегові, коли за 10 кілометрів Мукачеві чи за 20 там абсолютно сонце і спека, але люди чомусь вірять, що в Берегові в той момент випав сніг і поширюють, і всі дивуються, о Боже, у вас сніг у Берегові. Це таке ж саме питання по цим хлопчикам, по ромам. Ми якраз спілкувалися з колегами і говорили про те, що ця інформація розійдеться на всеукраїнському рівні. І будуть звернення до міністра внутрішніх справ, до прокуратури, до СБУ, що на Закарпатті твориться, якось гвалтівники, нелюди в білий день. Розумієте, справа вся лише в заголовку. І в якихось картинках, і в чиїсь фантазії. В Закарпатті якраз купа сайтів, які на дезінформації ганяють оці речі. Пішло з одного з видань, пам'ятаєте, був марш у Берегові, Сокір, ну націоналісти робили марш і зняли прапор. Видання, якого там не було і близько, ні Власкор, нічого він не бачив, вони це давали в якомусь реальному часі з посиланням не зрозуміти на кого. І вони сказали, що зняли і спалили, чи хотіли спалити прапор. На жаль, у нас немає свободи слова, зауважує Тетяна Вашаргелі, редактор одного з інтернет-видань. Та додає, журналісти мають не лише інформувати, але й вчити думати та аналізувати. На жаль, цієї місії наші медіа не виконують. Але засилля інтернет-ресурсів, телевізійних каналів, засилля я вкладаю позитивну семантику. Бажаю, що це дуже цікавий на сьогоднішній день період, тому що виживуть найсильніші. Я не вірю, що можна глядача, читача, слухача переконати в якійсь новій позиції. Список проблем, з якими журналісти стикаються, ще можна довго продовжувати. Це і плагіат, і фінансування. Якщо інтернет-портали та телебачення ще розвиваються, то газети мало хто купує. Крім газети, яка була першою років 17-му оголошення, ми зробили одразу інформаційну газету «Неділя». Вона виходила в оголошеннях, потім ми її перенесли окремо. Тобто ми зрозуміли, що прийшов час її виокремити. І почали далі робити поради здоров'я, угорськомовну газету, домашню кулінарію, господарські, ну і таке інше. Це на правах реклами. Є певна категорія людей, яка читає газети, і це не є молодь. Це нормально. І коли мені кажуть, що ти роби якусь молодіжну тематику, щоб залучити, то це все дурниця. Молодь не буде читати газети. Це незручно. Зручно ось такою штукою ходити і читати, що там написано десь. Тому ми вже переформатувалися. Тобто ми зараз вже газету орієнтуємо на людей більш старшого віку. Як би не було, журналісти повинні працювати для своїх глядачів, слухачів та читачів. Тож, користуючись нагодою, хочемо подякувати нашим глядачам за довіру. Щодо того, чи телебачення умре, особливо після, ну скажімо так, заборони аналогового мовлення, так, яке відключать уже з 1.09, мають відключити його безпосередньо на Закарпатті. Щодо М-студіо, то воно і далі буде в ефірі. Тому що у нас є ліцензії цифрові на 6 міст. Ми, згідно законів чинних, маємо бути в кабельних мережах, оскільки ми є місцевими мовниками. Тому наш телеканал М-студіо, дивіться, обов'язково ми нікуди не зникаємо.